Служба безпеки України спільно з Офісом Генерального прокурора зібрала масштабну доказову базу на командира військового полку РФ, який причетний до серії ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України. Воєнним злочинцем є командир 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ полковник Олег Тимошин. Загалом ворожі обстріли, здійснені за його наказом, призвели до загибелі 88 та поранення 240 мирних українців. Зокрема, саме він організував удар по житловому будинку у Дніпрі 14 січня цього року. У результаті обстрілу загинуло 46 людей, ще 79 – травмовано. Він же причетний до ракетного удару по торгівельному центру у Кременчуці 27 червня минулого року. Тоді загинула 21 людина, поранено 77 мирних жителів. Також розслідування встановило, що за його вказівкою російські окупанти у травні обстрілювали ракетами торговий центр «Рів'єра» в Одесі та міський будинок культури у Лозовій Харківської області. А в липні Тимошин наказав вдарити по багатоповерховому житловому будинку та базі відпочинку «Годжі» в селищі Сергіївка на Одещині. Від обстрілу загинуло 14 осіб, ще 30 отримали важкі травми. Для серії повітряних атак використовувалися російські бомбардувальники-ракетоносці Ту-22М3 з крилатими ракетами Х-22 та Х-32. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Тимошину про підозру за частиною 1 та 2 статті 438 Кримінального кодексу України. А це – порушення законів та звичаїв війни. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності.